ефірі «Івнінг Ньюз». В студії для вас працює Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Закінчується 594-та доба широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. За даними Генштабу ЗСУ, протягом минулої доби російські терористи обстріляли понад 120 населених пунктів у 7 областях. Також у штабі повідомили про 75 бойових зіткнень, які відбулися сьогодні. Минулої ночі ворог завдав чергового удару по півдню України, застосувавши 36 шахедів. 27 із них сили протиповітряної оборони знищили. Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомив, що атака по Одещині тривала 3 години. Є влучання по логістичній інфраструктурі. Обійшлося без постраждалих. Поки Україна вимушена щодня відбивати атаки росіян, у Києві все ще є люди, готові їх фінансувати. Служба безпеки України і Державне бюро розслідувань затримали в пристоличному регіоні генерального директора підприємства з тимчасово окупованої Макіївки. За даними слідства, чоловік переказав у так званий бюджет терористичної ДНР десятки мільйонів гривень. Зловмисник – громадянин України, але й далі вів бізнес в окупованій частині Донеччини, яку захопили ще 2014 року. Його завод продавав обладнання в Україну через підставні фірми. Сам організатор схеми ще до початку повномасштабного вторгнення виїхав на Київщину. Тепер посібнику окупантів загрожує до 10 років ув'язнення за фінансування тероризму. У Києві почали вмикати опалення на об'єктах соціальної інфраструктури, поки що за заявками керівників. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. Обігрівати квартири поки що не будуть. За словами міського голови, в цьому питанні орієнтуються на погоду, щоб раціонально витрачати енергоресурси. Батареї в квартирах киян потеплішають, коли середньодобова температура 3 дні поспіль буде нижчою за плюс 8. Зауважу, близько сотні столичних котелень мають можливість працювати від генераторів, а ще місто придбало 23 мобільних пересувних котельних, які в разі необхідності зможуть забезпечити на певний період теплом медичні заклади, школи і садки, а також пункти зігрівання. Крилатий вислів про 2-3 тижні повертається. Цього разу від міського голови Віталія Кличка. В одному з інтерв'ю він пообіцяв, що рух Подільсько-Воскресенським мостом пустять найближчими тижнями. І додав, що ця переправа – один з найбільших інфраструктурних об'єктів у столиці. Нагадаю, будівництво мосту стартувало 30 років тому. Роботи не раз заморожували, зокрема через брак фінансування. Реалізація проєкту привертала увагу правоохоронців. За 2018-2021 роки було відкрито принаймні 3 кримінальні провадження за фактами можливих розкрадань бюджету. Кличко запідозрив корупцію на тендерах, оголошених КМДА, після того, як журналісти запідозрили розпил бюджету київською владою. Очільник столиці доручив Департаменту внутрішнього фінансування, фінансового контролю та аудиту КМДА перевірити тендер на ремонт у міському клінічному госпіталі ветеранів війни. Мер Києва заявив, якщо будуть виявлені порушення і завищення цін, то конкурс скасують. І пригрозив втратою посад директору шпиталю та керівниці Департаменту охорони здоров'я. Раніше ЗМІ повідомляли, що на ремонт свого головного корпусу госпіталь ветеранів планує витратити 576 мільйонів гривень. І з урахуванням попередніх тендерів для цього об'єкту з міського бюджету столиці підрядники можуть отримати загалом більш як 1 мільярд гривень. Працювати на росіян шкідливо для кар'єри. У Київській міській раді зареєстровано проєкт рішення, яким пропонують заборонити обіймати керівні посади депутатам, котрі пройшли від проросійської опозиційної платформи «За життя». Якщо проєкт ухвалять, то 12 депутатів від ОПЗЖ, які були обрані до Київради 2020 року, не зможуть займати посади голови, заступника міського голови, секретаря міської ради, керівника або заступника постійних комісій ради, а також входити до складу тимчасових контрольних комісій. Зазначу, минулого року Верховна Рада заборонила діяльність проросійських політичних партій, зокрема й ОПЗЖ. На столичному виноградарі почали роботи з пошуку підземних джерел, які могли б знову наповнити Синє озеро. Про це повідомив керівник комунального підприємства «Плесо» В'ячеслав Савицький. І наголосив, кошти міського бюджету на геологічну розвідку не залучали.
Озеро на північно-західній околиці Києва живиться ґрунтовими водами і опадами. Більшу частину водойми засипали у 80-х роках, коли виноградар забудовували багатоповерхівками. Відтоді площа Синього озера почала зменшуватися. Цього року Київська міська адміністрація виділила 35 мільйонів гривень, щоби наповнити його, але не встигли. Минулого тижня останні краплі води в колишньому озері висохли. А от на Оболоні вирішили облагороджувати озеро, поки воно ще не пересохло. Але і тут не без критики. Київ планує провести роботи з благоустрою зони відпочинку навколо Вербного, а саме встановити пандуси, урни, лавки, шлагбаум, облаштувати тротуар. А ще озеленити територію, посадити берези, верби і сосни. За це місто готове заплатити 10,5 мільйонів гривень. Відповідний тендер оголосили в системі публічних закупівель «Прозоро». Перетворити Вербне озеро на оазу треба до 23 грудня. За традицією, витрати на благоустрій, коли країна перебуває в стані великої війни, кияни в соцмережах називають, м'яко кажучи, недоцільними. Італійський журналіст Кевін Карбоні пройшов пішки 500 кілометрів від польського кордону до Києва. Похід благодійний. Його метою було зібрати гроші на допомогу Україні, зокрема на сонячні панелі для шкіл та лікарень. Ще частину донатів італієць пообіцяв направити на рахунок фонду Voices of Children, що надає психологічну допомогу дітям, постраждалим через війну. Кевін зміг познайомитися з українською культурою, побутом і наслідками російської агресії. Він показав у своєму інстаграмі наслідки російських обстрілів під Києвом, а також відвідав Немішаєвський ліцей, який постраждав від війни і працює після відбудови. Завершити свій похід журналіст планував ще 6 жовтня, проте дещо відстав від графіку. І це дасть можливість жителю теплої Італії побачити перші українські заморозки. За прогнозом Українського гідрометцентру, цієї ночі температура повітря в столиці опуститься ниже нуля. І подекуди сягатиме мінус 2 градусів. Тож киянам рекомендують вдягатися тепліше, бути обачливими на дорогах і захистити рослини. А коли за вікном холодає, найкраще, що ви можете зробити – пити чай і дивитися серіали, особливо, якщо ці серіали про нас самих. На стрімінговій платформі Netflix покажуть український серіал «Перші дні». Він про людей, які вирішили не покидати Київ на початку повномасштабного вторгнення. Автори надихались історіями киян, які залишалися в столиці в лютому минулого року. Глядачі побачать 6 історій від 6 режисерів, які об'єднала Велика війна. Це звичайні люди, що опинилися в надзвичайних, страшних умовах, утім зберегли людяність, любов до близьких і віру в майбутнє, йдеться в описі серіалу. Прем'єра 1 листопада. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News, підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.